На превеликий жаль, поки що ми не досягли так би мовити вершини захворюваності. Найближчий тиждень захворюваність буде зростати. Сподіваємося, вже можливо на початку грудня буде спостерігатися певна стабілізація. Захворюваності на дану інфекцію. На сьогоднішній день один із показників це виявляємість коронавірусної інфекції. На жаль, вона є високою, вона сягла більше 20% і вже протягом трьох останніх днів виявляємість складає 20% з лишнім. На щастя, поки що, завантаженість ліжок з киснем, це теж один із також один із показників, є меншою 65%. 5%. Це досягнуто завдяки відкриттям додаткових ліжок і створення додаткових можливостей для надання стаціонарної допомоги, в тому числі людям, які потребують кисневої підтримки. Залишається високою завантаженість ліжок в цілому, по області, тобто по цих показниках. Не виключено, що можливо на наступному тижні буде вирішитися питання щодо переведення Вінничини за оцими критеріями підміщення безпеки в червону зону.